Доброго здоров'я, шановні краяни! Сьогодні у програмі «Навзаєм» обласного телебачення Галичина маємо слушну можливість поспілкуватися із Богданом Волошинським. Чоловіком, який вершить вершини у краєзнавстві. Ось, ну, може, це я трошки так. Патетично. Так, так, але це для тонусу, пане Богдане. Добре, дякую. І скажіть мені, а як все ж таки воно сталося? Ви, як-не-як, за першою освітою є фізик, закінчили Львівський університет імені Франка. Університет імені Франка. Фізичний факультет, спеціальність радіофізика та електроніка. Так, і за цим фахом ви працювали, зокрема, остання ваша хлібна робота в цьому напрямку, це була Коломия Сільмаш, там якийсь поважний цех, випробовування, діагностики, якісь там стенди ви тим всім орудували, так? Я був керівником лабораторії. Угу. Тензометрування та стендових випробувань. Боже, це все так складно, і це все така далека історія, і як намірки сьогодення. Було. Навіть уже знепотрібнена, так? Бо ні того заводу. Так, на жаль. Ні того фаху, ні тих так. професій. Ні навантажувачів екскаваторів, якими так. славилося коло. І я, готуючись до розмови з вами, а сьогодні ми будемо розмовляти... Будемо розмовляти про найновіше ваше видання «Родина Біберовичів». Це за жанром є що краєзнавчо-історичне дослідження. Це науково-популярне видання історико-краєзнавчого напрямку. Так. Угу. Не мистецтвознавче, не театрознавче. Угу. Ну, я хочу ще насамперед зауважити, що у дуже віддаленому часі і пан Волошинський мені зателефонував і попросив на презентації в обласну наукову бібліотеку. Але так як я був далеченько поза межами Івано-Франківська і відчував, що я не можу цьому чоловікові відмовити, я пообіцяв йому, що ми зробимо ширшу презентацію на величезну глядацько-слухацьку аудиторію Івано-Франківщини і не тільки. І ось сьогодні він заявився сюди, то ми, мабуть, і почнемо. Чому ваше поле зору, хоча я хочу сказати, що краєзнавством, як засвідчує енциклопедія Коломийщини, ви займаєтеся ще із далекого 1985 року. І в тому часі були ваші публікації і в місцевій періодиці, зокрема Коломийській, і в часописі «Жовтень», який друком щомісячник виходив. Тодішній літературно-мистецький журнал. Так, у Львові. Пізніший «Дзвін». Так. Ну і друкувалися ви навіть у першій демократичній газеті «Агро», агрофірми «Прут». Отже, чому саме ця артистична родина разом із синами потрапила в колообіг вашого краєзнавчо-дослідницького обсервування? Дякую. Ну, по-перше, я родом з Коломиї і довго там жив, працював. Ну, а ви знаєте, що в Коломиї можливе все. Тому можливий і такий спосіб перетворення інженера і технаря, як тоді казали, у краєзнавця. Я ще зі школи дуже любив історію. Це був один з моїх улюблених предметів. І навіть дитяча бібліотека, яка робила облік літератури, хто скільки чого прочитав, а потім це презентувалося в класі. Ну, то я був абсолютним рекордсменом за кількістю прочитаних історичних романів і повістей. Мені просто це завжди подобалося. Але я не зважився йти на гуманітарну спеціальність. Я вирішив, що мені ближче точні науки.
математика, фізика, тому я подався на фізичний факультет, ніколи про це не жалів. І після розподілу я приїхав працювати в Коломию, де займався за своєю спеціальністю точними вимірюваннями нових експериментальних машин, екскаваторів, навантажувачів. Однак, треба сказати, що взагалі наше інженерне середовище було дуже цікавим. Кожен мав якісь хобі, кожен мав захоплення, спілкування в Коломиї було дуже жваве. Ну і нарешті підійшла перебудовна епоха, чи як називають, Горбачовська перестройка. Ну і тут виявилося, що масу інформації люди або знали, але просто якось приховували, не ділилися нею. Або вона якимсь чином була недоступна, але були люди, які були носіями цієї інформації. Відповідно, коли впали ці всі такі жорсткі рамки спілкування, коли не треба вже було оглядатися за якимсь необережно сказаним словом, то тоді в Коломиї якраз у краєзнавчому середовищі, серед журналістів, серед наших письменників, поетів, серед людей, які займалися гуманітарними справами, ця дискусія виявилася дуже жвавою. І вміли думати. Так, так. І ви ж пам'ятаєте, що тоді Московська літературна газета публікувала постійно якісь нові сторінки історії Радянського Союзу чи Російської імперії. Всі це читали, відкривши рот. Потім Літературна Україна почала публікувати репресованих поетів, письменників, різні такі згадки цікаві. Відповідно, і на локальному рівні проявилися такі шукання правдивої історії нашого краю. Ну і навіть на сторінках тодішнього комуністичного періодичного видання «Червоний прапор» почали з'являтися досить цікаві краєзнавчі дописи. Авторами їх були тоді покійні вже сьогодні Біленкевич, Хромей, напевно. Так, ну, кілька таких поважних метрів коломийського краєзнавства. Ну, і підтягалися до них молодші. Відповідно, кожен почав щось шукати в родинних архівах, розпитувати родичів про історію нашого краю, про місто, про наші вулиці, про видатних особистостей. Ну, і тоді в моє поле зору потрапила якраз родина Біберовичів. А виявилося, що вони були далекою нашою родиною. Дочка знаменитих театральних діячів Івана та Іванни Біберовичів Наталія вийшла заміж за рідного брата моєї бабусі за маминою лінією. І сталося так, що ця родина змушена була в 1940 році втікати від радянської влади, тоді, коли вже наступила совєтська окупація. А вони мешкали буквально на околиці Коломиї, там, де починалася німецька колонія Багінсберг. І відчуваючи, що репресії починають до них десь наближатися, вони просто сіли в один обоз з німцями-колоністами, які виїжджали з Коломиї. Але взяти архів, пам'ятки вони вже не могли. Відповідно, вони попросили мою бабусю це переховати на якийсь час. Ну, як виявилося, на дуже довго. А потім ці пам'ятки вже у перестроєчну епоху ми почали розконсервовувати, вивчати. Звичайно, що це тонка річ історія українського Галицького театру. Для мене багато що було абсолютним ребусом, але серед кола моїх знайомих були хороші мистецтвознавці, були дійсно дуже такі грамотні краєзнавці і історики, які просто почали мене заохочувати до цих пошуків. Відповідно, тоді вже я почав друкувати перші свої статті у газеті «Червоний прапор». Потім пані Галина Туревик запросила до друкування в «Комсомольському прапорі». Потім навіть якась стаття у «Прикарпатській правді» ще того часу з'явилася. Але це були такі просто розрізнені мої публікації. Ну і на той час дуже престижно було надрукувати щось своє у найкращому літературно-мистецькому журналі нашого краю, це у тодішньому журналі «Жовтень» у Львові. Там теж мої знайомі вже друкувалися, зокрема наша художниця, музикант і поетеса Марта Томенко. Вона почала ілюструвати тоді «Жовтень», і якось вона, ну, підказала відповідальному редактору журналу, що є ще такий цікавий матеріал. Я став автором публікації у «Жовтні», де в той час друкувалися
роман Федорів, роман Іваничук, тобто такі гранди української літератури, це дуже було поважно. Павло Архіпович, Загребельність. Так, так. Шановні краяни, хочу вам нагадати, що сьогодні у студії обласного телебачення Галичина ми спілкуємося із Богданом Волошинським, автором книжки «Родина Бібіровичів», презентація якої нещодавно відбулася в обласній науковій бібліотеці імені Івана Франка. Ну, а зараз ми її презентуємо перед вами, нашими телеглядачами. Ну, я розумію, пане Богдане, що родинний архів – це далеко не єдине було джерело, адже час переміни. Ось, до речі, ви вже були у такому вирі рухівському, так? Так, тоді буквально... Значить, і там певні, був доступ вже до певних ресурсів, ось, які були десь в якихось сховках під грифами «секретно». Як вам, зрештою, працювалося і добувалося той матеріал, що і визначив зміст даного видання? Так, ну, в той час ще були різні обмеження. Це зараз дуже легко в інтернеті шукати, дуже легко зараз заяву написати до Державного архіву області чи Центрального державного історичного архіву у Львові. Ці рамки впали. Тоді то не просто давалося, але в той час був Українське товариство охорони пам'яток. Ну і вони сприяли тоді краєзнавцям, тобто отримавши рекомендаційний лист тут в обласній організації Івано-Франківську на вулиці Коперника, можна було все-таки добитися до правдивих джерел і попрацювати. Ну і так, сторінка за сторінкою, тоді відкривалися мені таємниці родини Бібіровичів. В книжці описані два покоління. Тобто старше покоління – це театрали. Іван Бібірович – директор Руського народного театру, режисер і актор. Ну і Іванна Бібіровичева, яка була примадонною Руського народного театру багато років, яскрава драматична актриса. Це перше покоління, яке я досліджував. Ну, а друге покоління – це їхні сини. Старший Ярослав і молодший Володислав. Це абсолютно інша історія, інша сторінка історії. Вони вже не були людьми мистецькими. Старший Ярослав був професійним військовим, офіцером-сапером. Ну, а в час виникнення Західноукраїнської Народної Республіки його було покликано у Збройні сили ЗУНР, і він з особливою місією відправився до Угорщини. Він став керівником збірної станиці для організаційного забезпечення повернення військовополонених з південних фронтів, з Балкан і з Італійського фронту. А потім, оскільки іншого українського дипломатичного представника не було, то йому було передано наперед ще торгове представництво, а потім його зроблено послом ЗУНР в Угорщині. Тобто хронологічно це перший український дипломат в Угорській Республіці. Тобто це історична постать. Ну а другий син, молодший, Володислав Бібірович, був керівником інформаційних служб уряду Західноукраїнської Народної Республіки. Тобто він очолював ті всі прес-служби, прес-бюро, відповідав за розповсюдження інформації. Спершу, як уряд містився у Львові, потім відтак уряд почав далі мігрувати, а потім Володислав Бібірович отримав доручення відбути у Відень, а з Відня його було направлено до уряду Української Народної Республіки для забезпечення інформаційної взаємодії. Ну, а потім відомо, що уряд ЗУНР поїхав в екзилю до Відня і там вже залишився. Ну, а пізніше Владислав Бібірович емігрував у Канаду і став там відомим редактором, видавцем, ну і громадським діячем. Тобто вся родина така цікава, і якраз ці покоління, вони відображають розвиток українського національного відродження.
Старше покоління опікувалося культурними, гуманітарними проблемами, а вже молодше покоління ставало практичними творцями державних процесів, творили державність в Україні. Чи є третє покоління, чи може вже навіть четверте? У Володислава Біберовича були нащадки, але вони повністю інтегрувалися у англомовну спільноту. Ярослав Біберович не мав нащадків. Скажіть, пане Богдане, в тому часі Іванна була примадонною, так? В яких виставах вона задіяна була і що доносить тогочасна преса нам про цих і про режисера її чоловіка, і про неї як артистку сцени? Вона у великій мірі була наділена багатьма природніми вродженими здібностями. Бо тодішній український театр був музично-драматичним. Тобто артистою сцени мав вміти дуже багато. Від нього вимагалося, аби він декламував, танцював, співав, грав драматичні, грав комічні ролі. Але в неї визначилося амплуа – трагедійна актриса. Відповідно, кращі її ролі, якими захоплювалися, наприклад, Богдан Лепкий ще з гімназійних часів і пізніше написав свої спогади. Всі ці ролі були такими драматично-трагедійними. Зокрема, це Адрієнна Лекуврер в одноіменній драмі «Скріба». З української драми це драми Настася Василя Ільницького про долю Настасі Чагрівни, відомої історичного персонажа. Тоді була така написана, відповідно, ніби за переказом там її спалили десь над Дністром. От ця роль їй принесла так багато слави. А взагалі амплуа в неї таке дуже широке було, і вона була безумовною примадонною театру протягом довгих років. А її чоловік Іван Біберович, він був добрим актором, але найбільше він визначився як організатор театральної справи. Тобто він був директором разом спільно з Іваном Гриневецьким, і між ними було поділено функції. Іван Гриневецький займався мистецьким процесом, тобто режисурою, а Іван Біберович на собі ніс всі організаційні, технічні і фінансові питання Руського народного театру. Руський народний театр був в той час мандрівний, в нього не було своєї садиби, так як зараз переважно. Mm-hmm. Театр має театральний будинок, там всі служби і бухгалтерія, і побут акторів. В той час театр не мав сталого приміщення і постійно мандрував краєм. Тобто це було досить таке непросте існування. Але чому про театр я так багатько тут написав? Театр в Україні в той час був не просто мистецькою інституцією і видовищним закладом. Це було щось набагато більше. Це було культурно-освітнє явище. Тобто театр... Тим більше у Коломиї. В Коломиї театри постійно гастролювали. Колискою називають, так? Так, правда. Але це окрема сторінка. Чому називають колискою Коломию? Тому що у червні 1848 року стараннями пароха міста Коломиї отця Івана Озаркевича було відіграно першу в Галичині українську публічну виставу. Бо до того, якщо й були якісь театральні вистави, то вони десь відбувалися не у публічний спосіб, або в стінах греко-католицької семінарії для студентів, щось таке. Або це при якихось маєтках просто, щось... Для розваги так. Десь. А це вперше в Коломиї публічно було показано комедію оперу «Намилування нема силування». Переробка з Наталки Полтавки Івана Котляревського, яку написав отець Іван Озаркевич. Поставив її режисер Алоїст Ляйтнер, про якого дуже мало відомо. В той час він в Коломиї був офіцером. Але ніби там є гіпотеза, що він був чехом, що він привіз звідти з Чехії знання театральної справи, тому що
культурно-національне відродження у Чехії почалося набагато раніше, і історія театру чеського, вона також набагато раніше. Відповідно, в Коломиї відбулася оця публічна українська вистава з колосальним успіхом. Це було 175 років тому. Шановні краяни, ще раз нагадую, що у студії обласного телебачення Галичина в програмі «Навзай» задіяний відомий, знаний, визнаний, признаний краєзнавець Богдан Волошинський. Я знову трошки підсолодив, так? Так, дуже. Ну, але я так відчуваю, бачу, що це додає трошки такого дригу творчого, так, у нашій бесіді. То ви кажете, 175 років чого, кого? Першої публічної української вистави в Галичині. І сталося це в Коломиї в червні 1848 року. До речі, в ці дні, коли ми з вами бесідуємо, тут якраз минає 175-річчя Собору руських учених, який відкрився 19 жовтня і тривав до 26 жовтня 1848 року. Це був перший український науковий, просвітницький і культурно-мистецький з'їзд, чи форум, як тепер модно казати. З яким порядком денним? Порядок був дуже складний, але основу це була азбука, мова, викладання українських предметів в школі, майбутнє української літератури, ну і взагалі-то, кажучи, дискутувалася сама українська національна ідентичність в Галичині, так би, сучасною мовою то сказати. Ну і треба сказати, що коли з'їзд уже закривали 26 жовтня 1848 року, то отець Іван Озаркевич привіз коломийську трупу, і в останній день собору було відіграно ще раз. Намилування нема силування. І враження було колосальне, зразу з'явилася ідея утворювати стаціонарний український театр у Львові після того. Тобто ми якраз на рубежі оцього 175-річчя, такого своєрідного ювілею. А скільки років загалом оцей мандрівний театр існував, діяв? Руський народний театр діяв до Першої світової війни. В часі Першої світової війни відкрилося кілька різноманітних театральних проєктів. Ну, ви знаєте, там тернопільські театральні вечори, там вже Лесь Курбас почав свої такі модерні експерименти. В той час Катерина Рубчакова була деякий час очільником тернопільських театральних вечорів. Потім актори налагодили зв'язок з великою Україною, переїхали в Українську Народну Республіку. Ну, то дуже такий непростий час. Ну, а потім у міжвоєнний період, між Першою і Другою світовою війнами, то існувало кілька різних мандрівних театральних українських труп. Ну, але це вже інша історія. Ну, а ми все ж таки до своєї історії видання проілюстровано дуже цінними світлинами. Вони добуті в який спосіб? Чи вони були у тому родинному так, архіві? Так, десь приблизно дві третини – це є взяті з тих родинних архівів. Там знаходилися два великі альбоми з ролями, величезна кількість світлин, частина з них розшифровані, частина з них там ще місять якісь загадки. Ну, а далі довелося працювати в архівах з приватними колекціями, консультуватися з театрознавцями, з мистецтвознавцями. Ну, і так, тут дійсно солідний ілюстративний ряд, тому це приємно, коли книжка достатньо добре ілюстрована. Це є своєрідний підмурівок, навіть так можна сказати, з місту, так? Так. До речі, я все ж таки хочу допитатися, перепрошую, пане Богдане, як тогочасна преса оцінювала діяльність цього театру?
Є багато рецензій, але проблема в тому, що тоді українська театральна критика фактично не була сформованою. Тобто театр гастролював по різних повітових містах і містечках, заїжджав навіть у більші села. І дописи про вистави робила місцева інтелігенція. Священники, професори гімназії, вчителі, так, часами навіть якісь підприємці, які цікавилися мистецтвом. І, як правило, ті рецензії, вони такі дуже емоційні, вони такі дуже з пошанівком до української сцени. З них мало можна витягнути справжньої мистецької оцінки. Тому що це були тільки ще початки того, що пізніше назвуть українською театральною критикою. То ви тут поживилися не дуже плідно, так? Так, там треба було багато що опрацьовувати, зокрема кореспонденцію акторів, яка уціліла частково в архівах, частково в різних іменних фондах. Доводилося працювати з монографіями з історії театрального мистецтва. Тоді я багато консультувався з покійним сьогодні Ростиславом Пилипчуком, кращим істориком Галицько-українського театру. На той час він був ректором Інституту театрального мистецтва імені Карпенка Карого. Ми кілька разів зустрічалися, він дуже багато поміг різними порадами. І все ж таки, як кажуть, поза вашою книжкою ще десь, можливо, якісь інституції, можливо, не тільки в Коломиї, ще десь якийсь пошанівок зробили чи роблять щодо родини Біберовичів, зокрема, першого покоління. Я тут маю на увазі музей історії Коломиї, можливо, якісь інші інституції. Вперше ми зробили невеличкий такий театральний вечір, де грали Безталанну Івана Карпенка Карого. Роль Софії якраз у Безталанні колись належала до кращих ролей Івани Біберовичевої. Це тоді ще був наш районний народний театр в Коломиї, це аматорська тодішня трупа, бо пізніше ви знаєте, що з 1989 року ми в Коломиї відновили діяльність професійного театру. І тоді ми цей вечір театральний присвятили ювілею Івани Біберович. І тоді була перша виставка у фоє театру оцих архівних раритетів і тих реліквій, які вдалося зберегти. Пізніше ми з часу створення музею «Історія міста Коломиї» створили невеличкий такий експозиційний куточок. Тепер якраз у червні 1848 року то була та перша театральна вистава, а цього року було 175-річчя театру, то в нас на другому поверсі музею історії Коломиї відкрили дуже гарну театральну виставку з історії театральної Коломиї. Mm-hmm. Вона охоплює всі періоди від 1848 року і до найновіших часів вже відновлення професійного театру в Коломиї. Там досить велика експозиція про діяльність родини Біберовичів і зберігаються їх особисті речі і театральні реліквії того часу. Можна це оглянути? При першій ліпшій нагоді оглянемо і закликаємо зробити тих, кому це буде наручно теж. Так, всіх запрошуємо. І вже десь, мабуть, на розходини, як мовиться. Скажіть мені, на презентації в обласній науковій бібліотеці імені Івана Франка людей було дуже густо? Чи були ті, кого ви запросили? Чи хтось, може, явився самохід? Важливо, аби прийшли справді ті, кому це цікаво. Я не люблю організовувати публіку. Я запрошую тих, кого знаю, і тих, хто цікавиться цією темою. Добре, і ще скажіть, будь ласка, скільки було роздаровано книг тим, хто вартує? І скільки було продано? Продано ніскільки. Не було покупця, чи автор не мав з собою? Принципово цим я не займався. Зрозуміло. Так.
Тираж книжки невеликий, 300 примірників. То я так розумію, що цей наклад, очевидно, умовлений насамперед кишенею автора. Завдяки підтримці меценатів ми змогли реалізувати цей проєкт. І так, як ми радилися, як це зробити, ми насамперед були зацікавлені, аби книжка потрапила в науковий обіг, аби нею користувалися краєзнавці, історики, дослідники українського мистецтва, студенти старших курсів відповідного профілю мистецького, аспіранти, молоді учені. Тому книжка розіслана в усі найбільші бібліотеки України, починаючи від бібліотеки імені Володимира Вернадського і в університетські бібліотеки обласних центрів. Вона розіслана в усі профільні інститути Академії наук. Тобто літератури, мистецтвознавства, історії. Так само в Український інститут національної пам'яті всі наші видання по одному примірнику йде, бо це невід'ємна складова національної пам'яті. І при цій нагоді, при цій бесіді в мене буде така, може, трішки навіть зухвала, авантюрна пропозиція. Краєзнавство Коломийщини не вичерпується діяннями тільки одного Богдана Волошинського. Якби при доброму здоров'ї, при слушній першій ліпшій можливості, ми з вами могли б зустрітися і згадати про той доробок, який уже є, і що сьогодні можливо, як кажуть, у теці досліджень згаданого тут чи ще не згаданого, а зараз буде згаданого, Миколи Савчука, Миколи Васильчука, пана Ковтуна, Михайла Андрусяка, Михайла Андрусяка, Степана Андрішина. Якщо ви пристаєте на таку умову, то я кажу це нашим телеглядачам, що, очевидно, така програма з часом і буде. А зараз я вам щиро дякую за таку щиру, откровенну, до певної міри, краєзнавчу сповідь. Я думаю, що вам це було, можливо, не дуже, але принаймні я так сприйняв, що це вам було приємно дещо, як кажуть, згадати з колообігу цих своїх краєзнавчих потуг, які стосувалися артистичної родини Бібировичів. Дякуємо вам, а нашим глядачам кажемо, будьмо здорові, надіймось на мир, на спокій у державі. Будьмо здорові. До зустрічі.